Овочі і фрукти – на перший погляд геть нехитрі продукти, які багато хто із нас навіть вирощує вдома. Але як обрати якісні в магазині, розповім сьогодні в проєкті «Як це працює». Найперше потрібно визначитися із місцем, де ви плануєте купувати овочі та фрукти. На стихійних ринках таку продукцію або не перевіряють на відповідність нормам, або ж роблять це дуже рідко. Тому купувати плоди краще в магазинах або ж на сільськогосподарських ринках. До супермаркетів же овочі та фрукти приїздять одразу із відповідними документами та сертифікатами, що підтверджують якість продукції. На організованих ринках перевіряють товар у місцевій лабораторії. Тож перше правило – обов'язково перевіряйте наявність сертифікату якості. Він повинен бути як в супермаркеті, так і на ринку. Ці документи підтверджують, що продукцію перевіряли у лабораторних умовах на наявність нітратів, пестицидів або ж інших шкідливих речовин. А робити це потрібно, аби не отримати разом із користю ще й чимало хімії, яка може бути вкрай небезпечною для людського організму. Пестициди – це отруйні речовини, які використовують в сільському господарстві. Вони захищають овочі та фрукти від шкідників, захворювань, допомагають боротися з бур'янами. А ось в людей пестициди можуть викликати сильне отруєння. Також такі речовини поступово накопичуються в організмі та псують імунну систему. А ось нітрати – це солі азотної кислоти, які містяться безпосередньо у ґрунті. Вони присутні у всіх овочах і фруктах, навіть домашніх, так як необхідні для їх росту. Тобто самі по собі нітрати є безпечними, але тільки в допустимій, природній кількості. Овочі з високим вмістом нітратів можуть викликати порушення кровообігу та навіть розвиток ракових пухлин. Тож краще віддавайте перевагу місцевим сезонним овочам та фруктам. Вони не вимагають жорсткої обробки для транспортування або ж тривалого зберігання, адже потрапляють до магазину фактично одразу із грядки. Окрім того, овочі та фрукти обов'язково повинні пахнути. Чим яскравіший і більш насичений аромат, тим менше шкідливих речовин використали для вирощування. Також плоди, вирощені без застосування хімії, важчі, ніж ті, які чим-небудь удобрювали. Ще варто уникати неприродно гладких, рівних і великих овочів та фруктів. А тепер конкретніше. Наприклад, помідор. Якщо він всередині світліший за шкірку і має білі прожилки, то швидше за все його сильно обробили хімією. Що ж до огірка, то ніколи не беріть м'які і мляві, а в їжу краще не вживати ті, які не містять всередині насіння. Абрикос. М'якоть цього фрукта повинна бути однорідною, без твердих волокон і прожилок. Вибирайте м'які, але не перезрілі плоди, без тріщин, в яких можуть утворитися хвороботворні мікроорганізми. А ось персики з фіолетовими прожилками небезпечні. Це означає, що вони уражені грибковими захворюваннями. Вибрати якісний персик допоможе кісточка. Якщо вона розламана або ж зморщена, перед вами фрукт, напханий хімією. А ось якщо ви сумніваєтесь у якості овочів та фруктів, які вже придбали додому, можете спробувати захистити себе від хімії. Перше, що потрібно зробити, це обов'язково вимити усі плоди. Друге, це можна спробувати замочити їх у воді. Але щоб це дало результат, знаходитись вони там повинні не менше 6 годин. Також можете чистити шкірку. Саме вона в багатьох овочах є лідером за вмістом нітратів. Наприклад, картопля, огірок чи кабачок. А ще термічна обробка дозволяє знищити до 80% шкідливих речовин. Тому до овочів і фруктів, що не піддаються термічній обробці, ставтеся більш ретельно. Та найважливіше – всьому свій час. Якщо хочете поласувати сезонними овочами чи фруктами, дочекайтеся, поки цей сезон настане. І не женіться за першими плодами. А якщо ж маєте власні ідеї щодо наших наступних програм, пишіть у соціальній мережі 12-го каналу. До зустрічі! Будьте щасливі та бережіть себе!